Мои джинсы мают синий цвет. Цвет. Задний карман для сигарет. Я ношу их уже много лет. Таких джинсов больше ни в кого нет. Так. Помню, было это уже давно. Давно. Ляпнув я на них якесь лайно. Так. На штанині виникло пятно. Та лишив собі їх все одно. Мама моя теж було не раз. Викидала джинси в унітаз. Булька. І хоча я сам не водолаз, я пірнав за ними, я їх спас. Навіть якщо жівчина піде, джинси обійматимуть мене. Навіть якщо дівчина піде, джинси обійматимуть тебе. Навіть якщо дівчина піде, джинси обійматимуть всіх нас. Навіть якщо дівчина піде, джинси обіймають вже мене. Синій цвіт майже. Геніально, геніально. Окей. Alright. А ну, настрой свой маракуз.